заяву Суспільського об'єднання «Свобода» щодо бюджету розвитку міста Львова на 2016 рік. Ми, депутати Львівської міської ради, фракція Суспільського об'єднання «Свобода», вкотре констатуємо, що формат роботи новообраної міської ради продовжує схожуватися до абсолютної закритості від громадськості та кулуарних методів ухвалення рішень. Показовим стає процес підготовки бюджету розвитку міста Львова від реального впливу, на який були, по суті, відсторонені депутатський корпус та активна громадськість міста. Зокрема, на розгляд депутатської комісії з питань фінансів та планування бюджету остаточний варіант проекту цього рішення подали лише 10 лютого, фактично перед день пленарного засіду. Більш того, на так звані громадські слухання 9 лютого щодо проекту бюджету проводили в приміщенні малої сесійної зали Львівської міської ради, яка фізично не здатна вмістити усіх бажаючих висловити свої зауваження та пропозиції щодо бюджетних видатків. Проект ухвали про внесення змін до переліку об'єктів попередньо не було опубліковано на сайті Львівської міської ради згідно з вимогами регламенту Львівської міської ради та статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації. По суті, документ, який передбачає розпорядження понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень громади міста, розробляли посадовці в закритих кабінетах без врахування вимог громадськості. Як наслідок, значна кількість об'єктів передбачених в проекті бюджету не має проектно-кошторисної документації, а відповідно і не будуть виконані на протязі поточного року. Наголошуємо, що така практика роботи Львівської міської ради цього скликання призведе до встановлення режиму ручного керування бюджету та повного нівелювання інституту депутатів міської ради як представників громади міста. Залишаємо за собою право звернення до суду із позовом про визнання протидійних протиправних дій Львівського міського голови та керівників виконавчих органів щодо ігнорування ними вимог чинного законодавства України щодо попереднього ознайомлення депутатів та громадськості міста з проектами рішень ради. Крім того, зараз є представники громади, які роздають всім депутатам, щоб вони ознайомили, скільки законів сьогодні будуть порушуватися в цій сесійній залі. Зокрема, стаття 3, частина 3 статті 40 «Статус територіальної громади Львова», основні напрями бюджетної політики. Зокрема, бюджетна резолюція підлягає обов'язковому громадському обговоренню шляхом оприлюднення відповідних проектних документів та внесення їх на громадські слухання. Шановні журналісти і містяни, хочу вам сказати, що все-таки громадські слухання, так звані громадські слухання, були проведені. Були вони проведені декілька тижнів тому. На них були присутні представники всіх керівних органів Львівської міської ради і були представники керівництва однієї фракції. Журналісти у нас, слава Богу, освічені, вони ж читають новини, приходять на громадські слухання, готуються, спілкуються. Наша робота робить з вами Тетяна. Можна 3 хвилини попастися, будь ласка, продовжіть час. Як в кращі часи пана Януковича в закритому клубі, розважаємо за містом, на тій пункті вікінгів, там якраз і проводився дерибан 1,5 мільярда бюджету розвитку міста Львова. На жаль, там не було представників громадськості, на жаль, там не було представників депутатського корпусу. Нас, я нагадаю, всіх представників різноманітних політичних сил у Львівській міській раді. Представників 6 політичних сил там не було. От там і провели громадські слухання, там все обговорили, а тепер містяни, думайте на майбутнє, а ви, журналісти, маєте привід для своїх журналістських розслідувань, як це там все-таки поділили бюджет Львова. Дякую. Ви там були? Ні, його не запросили. А чого ви, якщо ви десь не були, якісь не сидіть на цьому?